Всім привіт! Я Тетяна. Коротке відео про кейки дендробіумів Нобіле. Ось у мене їх кілька горщиків, декілька вже я обіцяла, тому що виставила на продаж, стоять у 3 поверхи і один щойно уронила, і так шкода. Ось оцей він мені найбільше подобався, і я його мала віддати разом із Беріода кущиком, вони в однакових горщиках, але так як тісно, 3 поверхи стоять уже. В общем, уронила, розбила, відбила кейк. Нічого, тут 2 варіанти. Піде новий, тут я бачила бруньки, може піти новий ріст. Або ж ось тут скільки уже сили у нього, він або мав би зацвісти, але він не зацвів. Можливо, він надає нових ростів. Як я кейкувала Нобіле, розказую. Значить, от у мене були бульби. Я їх побризкала булаепіном, може цирконом. До речі, від циркона дуже добре розростаються Нобіле в плані кількості кейків. Це як варіант. Дослідити і доказати це не можу. Але є такі спостереження, тому купила циркон. Укорінюється. Для того, щоб він укорінився, їм потрібно достатньо вологи. Можливо, кейкам варто було навіть дати більш вологоємкий субстрат. Але було таке, що вони пропадають від надмірної вологості під корінням, під їхньою основою. Буває таке, що вони наче як заснули. Ось перша, наприклад, бульбочка. Ростик був, він заснув. Для того, щоб він не пропав, я познімала чешуйки, і він дав мені продовження інші бульби. Отже, що ми маємо за 2 роки? Перший кейк, який на материнській бульбі, так, якщо з цим порівнювати, он там ця бульба, злом замазаний вугіллям, якось так, і виросла одна і виросла друга. Завалюється, важкі. Треба було б їх якось розсадити, або варіант знайти нову господарку, що я й роблю, тому що я вже замучилася. Переставляю то холодно, то жарко, то сухо, то ще якось. Цей Нобіле ми з вами пересаджували. Було коротке відео на кілька хвилин, там буквально на 2 хвилини, що я його перевалила. Він молодчина, він дуже добре вкоріняється, тому що він був посаджений в живий мох. Мох живий, я наковиряла, у нас в лісі наша школа стара. І на території росте мох, там на клумбах, прямо на клумбах, на траві, тобто трава з мохом. Така підстилка красивенна із того моху. Можна хоч зараз назбирати, як сніг спаде. Отже, цей кущик мені найбільше був подобався. Поливала я його прямо по корінню. Він у такому двойному кашпо. Можливо, він так гарно розрісся, тому що він був у цьому подвійному кашпо. Коріння там дуже багатько. Він такий хороший. І я його, це ж кажу, уронила і розбила. Ось тут злом, і він там шатається, зараз тримається, тому що я його оперла на інший. Це мій перший дендробіум білий Нобіле. Материнську рослину я своїй хрещині подарила. Він теж не цвіте. І цей Нобіле теж, скоріш за все, обіцяний Ніні з Київської області. І він у мене так гарно вкорінився, і було малесеньке, коротесеньке відео про те, як я його із оцього манюсічкого кейка садила. Була спроба спочатку його посадити на блок, я з тим блоком награлась, мені набридло. І зараз він поливається, як звичайна кімнатна рослина, я просто воду ось так сюди налила. Пролила, вода там внизу залишилася. Оце такий їм полив. Дуже ймовірно, що мало води, мало світла, тому погано ростуть і не цвітуть. Вже інша господарка б могла краще вкорінити, розвести величезний кущ і зацвісти. А я отака от погана. Причому оцей кейк
Я всю зиму тримала під лампою. Уявіть собі, під лампою. Цей стояв на північній стороні, листя гарне все. Цей під лампою вже б міг би зацвісти. Була думка, якби в мене їх ніхто не забрав, я б їх об'єднала у один горщик великий. Але так як уже вони роз'їдуться, то мені лишається тільки цей, той, що я розбила. І від нього будемо чекати нового приросту. Ще одні кейки Нобіле. Я покажу вже, хто бачив, не цікаво, не дивіться це таке. Але ростуть ось, кому цікаво, залишайтесь подивитися. Ростуть у землі, багато перліта. Грунт такий повітряний, може для якоїсь декоративно-листяної рослини був якийсь занадто повітряний. А от там вугілля багато, внизу кора. Поливається в блюдце. Сьогодні я всіх полила чесниковою водою. Я вже там десь говорила. Вони живенькі. І це в нас кейки. Ось такий ґрунт у мене. Це не рекомендації, просто я весь час тренуюся. Я пробую різні посадки, або просто коли в мене ґрунта немає, тоді я в щось впихаю, аби в що. Це у нас кейки від ось цього. Я їх познімала. Познімала ось тут звідси. Для того, щоб, коли ці були маленькі, я хотіла, щоб вони стали високими і добротними. А вони так і лишилися маленькими і коротенькими. І зараз у нього росте один великий, один ріст. Чому кажу великий? Бо я сподіваюся, що він буде великий, я винесла його на південну сторону. Взагалі, щоб кейки, рости у дендробіумі були рівні, красиві і такі смачні і хороші, їх треба ростити при гарному освітленні. От хто вирощує на вулиці, то, звичайно, вони класні. Ще нормально, коли їх оце на південній стороні вирощувати. І вони м'які, їх дуже зручно підв'язувати. Оце ось, наприклад, оцей мій Нобіле. Чомусь він так сподобався, я навіть не знаю чому. Якось попереднє відео показало, що він сподобався людям. Це був сюрприз. Я купила його, це та рослина, за якою повертаєшся. Чому? Тому що я проходжу повз магазин. У вікні стоїть кущ. Стоїть він там, де рослини у них мають гинути. Стоїть, значить, ну ви зрозумієте, оце два величезних роста, він виростив у мене. Оці, і я теж боюся, що він зараз завалиться. Стоїть він такий і весь налитий, гарний, отими крайніми бульбами, ось тут їх кілька. І такий він гарний-гарний був, що я думаю, боже, він мені треба. Ціна така вже, як на смітник вони його зібрались викидати. А бірка на ньому, ось така бірка, коріння прилипло. І на ньому намальований, що там міг бути жовтий. І виходить, а продавщиця каже, не могло бути у нас жовтих. Типу, це або білий, або рожевий. І він оце у мене, оці крайні трошки бульби, ці зрізані, це вони в магазині зрізають. Коли ти приходиш, перший свій дендробіум Нобіле купляла, каже, позрізаєте старі бульби, вони вам не потрібні, повикидаєте. Це така дурниця насправді, багато хто з дівчат уже, хто доглядає давно, кажуть, нічого не зрізайте, вони і зацвітають. І це у них як акумулятори з енергією, запасними поживними речовинами. То це я до того, що давайте їм багато світла, давайте їм, можна їх оприскувати. Ну, в моїх умовах я їх оприскую, влітку це дуже часто, і їм це подобається. А коріння в нього ось таке, зараз прищепки, то для того, щоб він не падав. Поливався сьогодні проливом. І саджала я його точно так само, як ото у мене є відео, як посадити, як обрати відцвіташку. Чому? Тому що фаленопсисів, наприклад, у нас не продають. А якщо і продають, то вони якісь убогі. Ось, бачите, вже зачатки нових ростів. А у нас було багато, продавали оце такі в завозах
Найчастіше це були білі дендробіуми, нобілеві цвіташки. От я їх собі купувала, тому що рослини купити хочеться. Хочеться купити її вживу, бачити, що ти береш. І виходить, що я нагребла, у мене ото було більше нобіле, я подарила як на 500 підписників. Цікаво, як він там зацвів. Може, Тетяна побачить відео, хай відповість, хоч яким кольором він зацвів. Цей розпускається прикольно. Уже знайшлася бажаюча на шматочок від нього. Хоча я й не думала його ділити чи ще щось. Мені здавалося, що це щось таке просте. Ну, якось так. І в цьому відео я посварюся на азіатський підліток, який я купила рік назад у Регіни. Брала я його з двома квітконосами, вони успішно відсохли. Якийсь час я вирощувала його тут влітку на балконі під прямими сонячними променями. Тобто освітлення він максимум отримував, листя не погоріло, але були там трохи плями, і я думаю, що то я його спалила добривом. Коріння нарощує чудово, пречудово. Є новий квітконос, який знову зупинився в рості. Коріння ось його. Він відмінник в плані нарощування коріння. Ну, взагалі чудовий. Сидить він там у мене в кокочіпсах. Дуже вологоємкий субстрат. Поливається, як звичайна кімнатна рослина, просто трошки водички ось сюди. І все. Оприскується, так як він в кімнаті стоїть, там тепло і батарея. Оприскується інколи по листу. І цвісти не хоче, тому виставила я його сьогодні на продаж. Квіти, говорю, стоять в 3 поверхи, і це мені так зовсім не годиться. Висять вони і на карнізі. Доглядати треба багато часу. У мене зараз часу майже немає в плані доглядання за квітами, тому що я почала навчатися. Записалася на курси англійської, тому що шукаю роботу, хочу нормальну роботу, потрібна всюди англійська. Тому така от коротенька реклама, Study.ua, її багато зараз де рекламують. Взяли вони мене на навчання англійської. І останню розмову, яку я мала з менеджером, каже, і кар'єру собі збудуєте. Коротке відкривання, сумніваюся, що хтось взагалі дослухає до цього моменту, ну нехай. Я за освітою технолог машинобудування, інженер-технолог. Крайнє місце роботи у мене рекламне агентство, до цього скло, дзеркальне виробництво. Тобто крайнє місце то було і поліграфія, сувенірка. Все, що тільки можна в рекламному агентстві, видавництво, друк. 8 років в декреті, і тепер мені потрібна робота, і я її тут в нашому селі не можу знайти, а тут ще й діти на карантині, на дистанційному навчанні. Все, пожалілась досить. Дякую всім за увагу з приводу вирощування дендробіумів. Пишіть, будемо ділитися спільними спостереженнями. І всім всього-всього-всього найкращого. Счастливо!